Є в Україні маленьке село Млини. Розташоване воно поруч із колишнім районним центром міста Лохвиця на лівому березі річки Сула. Проживають в ньому не більше 600 чоловік. А рухаючись із Києва в напрямку Сум, ви неодмінно минаєте на своєму шляху це невеличке і таке привітне село. Звісно ж, якщо оберете шлях через Пирятин, а не Прилуки. Ну і поки ви все це дивитесь, не забудьте підписатися на наш канал. О, да. Село Млини достатньо давнє. За часів Мазепи і Хмельницького воно входило до Лохвицької козацької сотні. А зараз, в часи, коли Україна потребує допомоги, жителі цього поважного села знову не стоять осторонь. Було дуже погано, коли син пішов на війну. Постійно артеріальний тиск. Переживали? Швидка допомога і мені. Моя знайома порадила, ти вмієш в'язати, починай. І я прямо не то, що в'язала, я коптала ці іграшки. Це як самозаспокоєння таке, так? Це дуже заспокоїло. Тоді нав'язала 100 штук, а куди мені їх дівати? І мені порадили продавати. І продається, і донатять. Тоді ми всі дружненько п'ятим класом рахували грошенята і пересилали на ЗСУ. На допомогу нашим хлопцям. Кагі-вагі, в общем, оці всі мультики їхні. Ось Вінні-Пух заховався. То Вінні-Пух? Вінні-Пух, так. Да. Там він сидить. А ось мені дуже подобається Джевелін. Хорошенький такий, замашненький. Нові сердечка. Рік зайця і кролика. Ми нав'язали зайців і котиків. Слава Україні і слава нашим ЗСУ. Гавайський коктейль, смокотіща така. Гавайський коктейль беріть, ніколи не пробувала. Хто виготовляв ці вироби, скажіть? Я, утром. Це ви сама? Сама. Хто підтримує вас? Ну, ми почали плести сітки в нас в клубі. І з холошою Леною ми домовилися зробити благодійним. А ще нас сподобило те, що ми в Гірєвих Іскірцях були на концерті, побачили, як люди, 47 тисяч зібрано коштів було, вирішили. Саме село зібрало 47 тисяч. Ну, там дуже багато дитячих садочок, школа загальноосвітня і населення, жителі села на ярмарку. А тут, в Млинах, хто вас підтримує? Можете назвати ці прізвища? Холоша, Галич, школа. Школа. Школа, без школи ми нікуди. Так, дякую, мої також учні тут. Тут ми... Так, школа танцюють, все. Я вітаю сьогодні всіх зі святом мам і дуже... Надіюся, що в нас будуть кошти зібрані, які ми віддамо нашим хлопцям, які нас захищають. У мене просто ботанічний сад без громких слов. Можете приїхати подивитися, а це от ми сьогодні от копали, віддаємо, бачите, цінників тут немає. Хай люди міняють на те, щоб передати хлопцям, і оце те... Це просто безцінників, так? Да? Оце безцінників, оце з цінниками, це дуже сортове. Я зрозумів, оце да. Безцінне. Це безцінне, безцінне. Оце. Але воно, попробуйте на лекцію купити, воно цінне. Майже 30 років пропрацювала з дітками. І я колекціонувала вироби. Вони мені ставали в пригоді для того, щоб діткам розказувати там про українські вироби, там свини і все таке. Але потім я вирішила свою колекцію маленьку продати. Це моя маленька колекція. Чому цінників немає? Вам налогова зразу скаже, чому цінників немає? Вони безцінні. Вони справді безцінні, це дійсно так. Бо найцінніше за всі скарби в світі, за всі маєтки і статки багатіїв – це людська самопожертва. Час, витрачений на плетіння маскувальних сіток, вироби, якими обмінюються пересічні українці, щоб потім за свої ж кошти, за, можливо, останні кошти в гаманці, підтримати свого ж сина чи доньку, батька чи брата, який часом ціною власного життя захищає Україну від знахабнілого і жорстокого ворога, що прийшов на нашу землю. І Україна обов'язково переможе, бо ми сильні і незламні. Ось така у нас получилася розповідь про невеличке і дружнє село Млини, що на Полтавщині. А що, ви ще дивитесь? Так тоді не гай часу, став вподобайку і підпишись на наше нове відео.